Україна методично нищить російські кораблі. Зокрема, у квітні 22-го року потопили флагман Чорноморського флоту Російської Федерації крейсер «Москва». У нього влучили дві українські ракети «Нептун». І наступного дня корабель затонув, що миттєво вплинуло на подальший розвиток подій у Чорному морі. А перед крейсером у березні 22-го Збройні сили України знищили великий десантний корабель «Саратов» у тимчасово окупованому Бердянську. Також на дно пішов великий десантний корабель «Новочеркаськ» у 23-му. І зараз зі мною на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу. Пане Дмитре, нарешті унікальна можливість у мене запитати вас про щось, що можна вже обговорити. Тому що коли ми говорили в квітні 22-го року, потім 23-й, коли потоплений був Новочеркаськ, ви не могли оприлюднювати всіх деталей. А от тепер нарешті я вас можу запитати. Розкажіть нам ті деталі, якими ви володієте операції зі знищення крейсера «Москва». Вітаю, пані Тетяна, вітаю гостей та глядачів. І закінчуючи попередню вашу тему, можу процитувати свого командира, який завжди казав, що бійців треба не жаліти, а берегти. Тому з попереднім спікером я дуже згодний. Що стосується безпосередньо тематики, так, ви знаєте, це була одна з тих операцій, яка відбулася фактично у досить короткий час. Не можу сказати, що ми до неї не готувалися. Тому це така синергія трохи вдачі, багато підготовки і відповідно розрахунку. І так відпрацювала фактично вся вертикаль наших військово-морських сил. Сама операція тривала трохи більше години. Тут слід зазначити, що фактично і виявлення цілі і знищення відбулося так, за рахунок берегових ракетно-артилерійських військ військово-морських сил, з погодженням, звісно, наступного штабу по вертикалі, і отримавши відповідний дозвіл, ми нанесли відповідне вогневе ураження. Важливим є той кейс, що так, все це було зроблено саме за рахунок застосування українських систем озброєння. Це стало також знаковою подією, тому що розроблявся цей комплекс саме для цього. Це було не перше його вдале застосування. Вже до цього з українським «Нептуном» мав можливість познайомитися один з фрегатів носіїв крилатих ракет типу «Калібр» в Чорному морі, після чого він відправився на ремонт, відповідно. Але конкретно ця операція, так, вона була от в такому форматі проведена. Серед цікавих подробиць, ну, можна зазначити, що насправді в якійсь мірі для ворога це стало неочікуваним. Можна зазначити, що от якраз коли я кажу про вдачу, можна до неї віднести російське нехлюйство, зверхність, за які результати вони досить дорого заплатили. Тому що, наприклад, той самий крейсер мав три ешелони фактично оборони протиповітряної. І складається таке враження, що два з них просто були порожні, ну, тобто відсутні на постах відповідні військовослужбовці. Тим не менш, по факту, штатне озброєння, якого на цьому кораблі для відбиття повітряних атак більш ніж достатньо. Нагадаю, там їх три види цих озброєнь. Дальнього радіусу дії – це аналог С-300, середнього – це ОСА, і ближнього – там є ще відповідні установки, які можуть в повітрі щільним вогнем кулеметним зрізати ці цілі, що рухаються досить швидко. Вони не спрацювали. Я далі вас буду продовжувати питати про знищення ключових кораблів Чорноморського флоту, але маємо оперативне повідомлення від Олега Синігубова, голови Харківської обласної державної адміністрації. Окупанти вдарили по відкритих територіях всього близько 4 кабів.
Загиблі двоє – цивільні чоловік та жінка. Дані встановлюються, люди в цей час перебували на вулиці. І щонайменше троє отримали поранення. Відповідні служби вже працюють на місці. Далі буде більше інформації. І от якраз про знищення ключових кораблів Чорноморського флоту і перетворення флоту на флотилію. Роль ударів для забезпечення безпеки в Чорному морі, тобто вони мають далі тривати, чи цілий все менше? Ну, щодо флотилії, ви абсолютно праві, Тетяно, тут суто технічно, якщо втрачається корабель першого рангу і флагманом стає корабель другого рангу, флот стає флотилією, тому це навіть не приниження, це формальність, яка має місце. Але, звісно, не слід недооцінювати ворога. І так, цілий насправді у нас ще достатньо. Так? У нас залишаються активними три підводних човни 636-го проєкту, які є носіями крилатих ракет. До речі, дві з них зараз перебувають в морі. Є також три малих ракетних кораблі проєкту «Буян-М». Кожен з них має по 8 пускових. І два фрегати – «Адмірал Макаров», «Адмірал Есен», теж по 8. З добрих новин те, що вони не модифіковані. Тобто вони, окрім калібрів, в принципі, більш нові зразки запускати не можуть. Та славнозвісна в лапках модульність, про яку росіяни неодноразово розповідали, в тому числі у своїй Вікіпедії, через що деякі журналісти помилково вважали, що вони можуть запускати інші ракети, насправді виявилося черговим, не маючим аналога в мірі, не існуючим на практиці. Тому так, в Чорному морі таких платформ, які здатні запускати щось окрім калібрів, нема. Якщо ми кажемо про такі ракети крилаті керовані. Тому для забезпечення повної безпеки, в принципі, ми маємо позбутися присутності в Чорному морі і в Азовському, відповідно, теж. Хоча в Азовському ми вже це завдання виконали. В принципі, Чорноморського флоту. Тому так, цілий у нас більш ніж достатньо. Просто знищення флагмана, воно якраз ознаменувало новий такий етап. Тому що саме цей корабель, він мав прикривати з повітря усе угрупування. Це взагалі навіть не морського класу був крейсер, а океанічного. І для нього фактично це, вибачте, була калюжа для його можливостей, теоретично. Але ви бачите, що це той випадок, коли можна в чайній ложці втопитися. Ну, що вони і зробили. Так, ще маю я до вас кілька питань, але мінімізую їх. Хотіла поговорити і про спецоперацію спецрозвідки МВС ЗСУ «Янголи», коли врятували з окупації морпіха, який більше року був у полоні. Хотіла б поговорити і про тральщик Олександр Обухов, про цю спецоперацію повідомила ГУР. Просто коротко скажіть, це важливий факт, що дістали ми і Балтійський флот. А закінчимо, звичайно, оперативною ситуацією на морі, тому що варто про це говорити щодня. Насправді це показує серйозні спроможності наших розвідувальних структур. І це показує їх високий, вже міжнародний рівень фактично. Тобто нам мають, в принципі, подякувати наші партнери, які так само мають, на жаль, кордони з так званою Російською Федерацією, але на Балтиці. Загалом, в принципі, поле для діяльності досить широке. Чотири флоти і флотилія. Ну, тепер вже дві флотилії, три флоти. І так, там усюди є виходці з українських родин, там усюди є люди, які не згодні з тим, що відбувається, але або люди, які просто не хочуть банально помирати за ці інтереси російського диктатора. Тому так, поле для діяльності досить широке. Що стосується наших операцій, які ми проводимо з порятунку як і наших військовослужбовців, так і їхніх членів родин, так, це підрозділ зі складу військово-морських сил, створений за ініціативою командування, відповідно. І так, це підрозділ, який керуються своєю високою мотивацією і своїм багатим досвідом серед людей, які фактично, про яких ми можемо казати з числа цієї компанії. У нас є Артем, який проходив в свій час і ДАП, і полон російський. Тому у нас є фахівці, які розуміють, як влаштована російська ця система каральна, і як їй протидіяти, чим ми і займаємося.
І коротко, чи є загроза з моря буквально на 10 секунд? На зараз. Станом на зараз ситуація вирівнялася. В носії заведено пункт базування, залишається 2 одиниці. Це свідчить, ймовірніше, про можливу ротацію. В Цемейській бухті так само залишається кілька одиниць, але вони не є носіями. Тому можу сказати, що ситуація повертається до стабільного свого стану. Ймовірніше за все, ви спостерігали заходи щодо розосередження корабельного складу з метою його збереження. Дякую вам за цю розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.